7-ма лікарня Кам'янського – опорна для лікування недужих на COVID-19. Також сюди госпіталізують усіх хворих з пневмонією. Але ремонту інфекційне відділення не знало понад 10 років. Для комфорту медиків та пацієнтів двоповерховий корпус капітально відремонтували. Оновили електропроводку та дах, встановили нову сантехніку, енергоощадні вікна та двері. Ми прийняли рішення повністю провести капітальний ремонт інфекційного відділення. Тут 30 боксів, порядка на 60 хворих, 2 етажі, вони повністю отремонтовані, укомплектовані всім необхідним. У кожному боксі – окремий санвузол з водонагрівачем і спеціальні вікна для передачі їжі і речей. А на першому поверсі обладнали окремі виходи, щоб пацієнт одразу потрапляв до палати, оминаючи приймальний пункт та не контактуючи з персоналом. Відремонтували інфекційне відділення лікарні коштом міського бюджету. Тепер воно відповідає усім санітарним вимогам. В управлінні охорони здоров'я міськради кажуть, після епідемії тут лікуватимуть пацієнтів з іншими інфекційними хворобами. Було обновлено обладнання, меблі. Также проведены ремонты помещений, которые используются, это посевочные, это кабинеты манипуляционные, поэтому в медицині все важливо. І умови перебування пацієнтів, і умови роботи медицинських сотрудників. На 26 травня у Кам'янському 39 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Один пацієнт наразі в 7-й інфекційній лікарні. Ще один лікується в Дніпрі. 9 недужих на самоізоляції. 28 кам'янчан вже подолали коронавірусну хворобу. Альона Вітрова, Ірада Акімова, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».